Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Ще раз вітаю вас усіх з новоліттям, з настанням 7534 літа від відновлення миру на землях наших. Ще раз вітаю з Великоднем дар Божим. Слава Ярилі! Слава Лелі Красній! Ну, і ось Великодній тиждень минув, так? У Індії закінчився фестиваль Холлі, який, власне, починається за тиждень до Великодня, до рівнодення, і тиждень триває після. Ото традиційно, власне, так і у нас святкувалося Великдень. Перед Великодній тиждень, Великодній тиждень. Так? А що далі? А далі ми маємо, власне, поминальні дні. Так і нині ми бачимо, що перейшло і у християнство, і так, власне, вони також празднують, ну що вони празднують? Ну, вони кажуть, що Великдень, так, однак це вже зміщення, це вже не той ритм, не той час. І то весь час по-різному, весь час по-іному, то таке. Однак, ну що празднують? Воскресіння, так? Ну добре, Воскресіння. Ну і от Великодній тиждень вони також кажуть, так і так перейшло в їхню традицію, так, і вони теж кажуть Великодній тиждень. І після Великоднього тижня вони що, йдуть на Грубівці, так, ну так нині кажуть. І там також моляться, ставлять свічки, все, тобто йде поминальний тиждень. І то властиво так і є з нашої традиції, так, тобто пройшов Великодній тиждень і починаються поминальні дні. І це властиво 2 тижні. Дивимося на коло сонячне, так, на рік. І ми бачимо, як в дзеркалі, в протилежній стороні цього кола, ми бачимо осінь. І там бачимо таке саме, так, після літа приходить бабине літо, кажуть, тобто йдуть жіночі свята, як і весною йдуть на початку березня жіночі свята, а потім після бабиного літа йде дідове літо, йдуть осінні діди, йдуть поминальні дні. І то, властиво, є дуже таке важне. І осінню, і то зараз, нині, то після Великоднього тижня, весняні діди. Чому то є важне? Тому що ми поминаємо. Навіщо ми поминаємо? Серце кличе, душа кличе, так, згадати мого татуська, мою мамуську, дідусів, бабусів, так. Ну добре, я їх кожен день згадую. Як тільки прокидаюся, ото перше, що я говорю, то кажу: слава моїй мамі, слава моєму татуською, слава моїм дідусям, бабусям, перераховую, так. Ну, а чому саме у ці дні так важливо так? Тобто ми відпразнували і поділитися святом з нашими предками, з нашим родом. Чому то так важливо саме у цей період, так? Бо то ми бачимо, що то в тому році, в тому сонячному колі кожен день має своє призначення, має свою енергію, так? Тут та планета більше сяє, тут та зірка сильніше впливає і так далі. Так воно як ми дивимося на космос, так, як через вікно. І кожен день то вікно переміщується на 1 градус, на 1 градус, і пішло далі. І змінюється енергія. Так що ж, власне, от в тих днях, а в тих днях, власне, то дуже файно, дуже ладно, так то дуже сильно відбувається, коли ми пригощаємо своїх предків, так, ми їх поминаємо.
Ми їх згадали поіменно, згадали, ну кого знаємо поіменно, згадали, кого не знаємо, то так кажемо там предки роду Богач. Всі предки роду Богач. Хай вам буде файно у всіх трьох світах, де б вони перебували. Так? Ну, і ми їх згадали, і ми їх пригощаємо. Звісно, вони не прийдуть і то не з'їдять ту булку, так? Однак в тій булці воно закладається наша любов, наша радість, наша життєва сила. Ми то вкладаємо нашу душу туди. І я так люблю образно казати, що то є дуже вигідний конвертаційний курс. Тобто ми тут вклали в ту хлібину, ну, образно кажучи, грамулечку своєї сили. О, Лариса, дуже радий вас бачити, вітаю вас, вітаю. Грамулечку своєї сили вклали, так. А воно перейшло в той світ інший, от в ті дні дуже гарний конвертаційний курс. І з тої грамулечки там сконвертувалося, ну, грубо кажучи, вже як ядерна бомба вибухнула, стільки енергії прийшло. І наші предки там, файно є, порадувалися, пораділи, зраділи, наповнилися тою нашою силою. І знову ж таки та сила допомагає їм звільнятися від всяких кривд невільних, так, очищати. Вони там сидять і там десь мордує щось душу, так. Щось зробили вони там за життя, а от, ну, шкодують, а воно то як камнем ту душу тягне і обтяжує. А тут наша сила та прилетіла, наша любов, наша радість, освітила їхні душі, і той камінь раз і впав. І вони звільнилися. Вони, ну, якщо мене згадує мій там внучок, правнучок, чи хто там, то я, значить, заслужив чи заслужила, то значить, ой, добре, все, і відпускає ту кривду. І та кривда пішла, і очистилася душа. І ото, власне, вони зраділи, очистилися, і тоді посилають дяку нам. Дяку нам. І тут знову працює отой конвертаційний, як я кажу, курс в нашу сторону. Хороший конвертаційний курс. Тобто ми пораділи, ми відправили їм грамульку. Там, як ядерна бомба вибухнула, стільки енергії вибухнуло нашої любові, нашої радості. Так? Вони, значить, і вони вже, відповідно, ну вже не грамульку вкладають, бо вони вже отримали скільки тої любові, радості, так? І вони вже ото скільки отримали, то стільки і відповідно відповідь така йде. Вам сказали привіт, ви кажете привіт. Вам сказали добрий день, ви кажете добрий день, так? Сказали вам слово, ви слово, сказали два слова, вам. І так само тут вони отримали той вибух любові, радості. І так, і від них іде така відповідь, так, до нас. А та відповідь переходить з того світу в нас і ще більше примножується. Конвертаційний курс, пам'ятаєте, хороший у ті дні, у ті періоди. Та й він завжди хороший, ну особливо хороший у ті періоди. І до нас така, хвиля удачі, хвиля благополуччя, здоров'я, сили, чи там якісь підказки, знання, мудрість, ну кому що треба. Так? Ось. І відповідно виходить, як то говориться, всі в шоколаді. Так? Всім добре. Ну, весь рід від того, власне, покращується. Ну, а покращуються роди, покращується весь народ. Весь народ очищається і відроджується у силі і славі своїй, що зараз нині то є саме головне, про що думаємо. Так? Ось. Тому у ті періоди, осінніх дідів і весняних дідів, то ми поминаємо, пригощаємо наших предків і від імені наших предків пригощаємо богів. Тобто отака процедура йде. Пам'ятайте. Ви то можете робити у себе вдома, і то відповідно, чим ви пригощаєте? Ви пригощаєте просто водою. Водою даєте напитися. Так, води живої. Водою.
своїх предків і від імені своїх предків кажете від моєї бабусі Зоні, від моєї бабусі Катерини. Прийми роди Всевишній, прийми лада матінка, свароже, батько наш, прийміть, там, чи всіх перечисляєте, там, чи кого хочете перечисляєте, богів там, і пригощаєте. Раз, дали водички, поставили шклянку води, так, біля образів, чи просто там на вікно, так, поставили. Поставили предкам, поставили богам від імені предків. Тоді що? Молоко. Ну, ще краще, коли молоко з медом. Сурця, сонячний напій. Це, власне, молоко і мед. Це дуже енергетичні продукти, дуже благосні, благочестиві. Вони несуть ту енергію благості, благочестя. І ми, відповідно, причащаємося після славлення тим молоком з медом. Сурця, сонячний напій. Молоко з медом. І так пишеться у Велесовій книзі, сурицю на травах удіяно. Тобто це не просто молоко з медом, а ще, може бути просто молоко з медом, це самий простий рецепт, так? А може бути ще й відповідно на травах удіяне, так? Тобто там ще настої трав додається. В першу чергу це, власне, наші чабрець, або материнка, інша назва, так, м'ята, полин сурцю вже не дається, бо то буде гірке, так, полин вже в інші настої дається, очисні, так. І ото дуже потужне, суриця має дуже потужні і очисні властивості, і в обряді очисному ми також сурицю задіюємо як один з очисних інструментів. І відповідно сурицею пригощаємо знову ж таки наших предків і від імені предків пригощаємо богів. Так. Ось. Тоді що ще? Хліб, звісно. Краще, коли це зроблено своїми руками, і краще, коли це бездріжджовий хліб. Можуть бути млинці, оладушки, там, що як то говориться, що на душу лягло. Млинець це взагалі круг, це сонце, це символ сонця і символ кругообороту життя, кола живого явлення. Ось. І можуть бути, власне, такі поминальні страви, як то сказати, строго специфічні. Куття, кутю ми на Різдво знаємо, однак це, власне, це різдвяна і це поминальна страва. Тож можна зробити кутю на зерні чи на рисі, так, а можна просто зварити кашки, так, щоб була густа, додати туди меду, масла, маку, родзинок і зробити такі кульки, так, і ті кульки ставимо при образах, там, чи жертвуємо в вогонь, чи ставимо на вікно, там, чи під фотографії наших предків. Отак от. Ото є важне. І окрім того, нині будемо робити, знову ж таки, то на кожному славленні я це згадую, хоч і ви можете того не помічати, однак я це згадую і це роблю. Я запрошую всі душі, які нині гинуть, які загинули раніше, просто померлих, так, тобто усі, які поховані, чи які не поховані, неприкаяні душі, чи які поховані, за християнським обрядом поховані, запечатані в гробівцях. Тож священник, як каже, коли ховає, запечатується гріб до другого пришестя, так. Тобто та душа там припечатується, і вона не має там як зв'язані ручки, та, і вона не може звідти вибратися і полинути у світ вищий, у вищі світи, до неба, до предків, до сонця, до роду, до богів. Так. І ото, відповідно, кожного славлення я запрошую. Тобто я роблю таку енергетичну кулю, ладовик,
І в ту кулю запрошую усіх, і через священний вогонь, раз, і до сонця. А на сонці там такий щит Сварога, відкривається портал, врата в сонце. І ті душеньки, вони власне на тій кулі льодовика, чи в ній, як на возику туди в сонце летять, і туди залітають, і летять у світ інший. Так? Ну а нині то ми будемо робити це в такому, як то сказати, ширшому, більшому. Ото ми робимо таку лодію, хліб. І хліб це пожертва одночасно, пригощення. І одночасно ті душеньки летять на то пригощення, на нашу любов, і тут стрітинська свічечка, і то на той вогонь святий, божественний. Вони летять, і потім з тою лодією вони раз, ми їх відправляємо через священний вогонь, і вони відправляються до сонця, у вищі світи, до богів. О. І ото нині то ми будемо робити знову такий ото ширший, більший обряд відпускання запечатаних душ. Будемо то їх запрошувати. То неймовірно, коли ми їх кличемо, кого знаємо, то перечисляємо, що от таке-то ім'я, такий-то там загинув там і так далі. А якщо не знаємо, то як? А якщо не знаємо, то ми просто пригадуємо собі кладовище, Марсове поле, оті захоронення теперішні, то страшне, ай, Боже, то. Вот. І ми пригадуємо ті захоронення. І от ми пригадали, там вже наша думка, так? І ми тою думкою запрошуємо усіх, хто там похований, усі ті душі запрошуємо і до сонця, до неба, до предків, до роду. Отакі. Тож, відповідно, нині ми будемо робити. І ото тих 2 тижні ви можете кожен день засвітити свічечку, так, зі свого серця, любов. Я то кожного дня роблю. Так, прокинувся, спочатку помолився, огорнув обережною силою усіх, кого знаю, що він там на фронті. Вже пальців рук, ніг не вистачає, щоб всіх їх перечислити. Кого знаю особисто, чи через своїх учнів, чи близьких. Переважно більшість знаю особисто. І того згадав їх, огорнув любов'ю, щитом Сварога заслонив все. Тоді відкриваю стрічку новин, так, листаю, гортаю, і раз і попадається: загинув, поховали, там, привезли там, і так далі. Так. І от тільки попадається, то відразу я серце відкриваю. І таку кулю любові, льодовик, і в ту кулю любові запрошую ті душі, і тоді до сонця, до неба, до предків, до роду, у світлі до світлі душеньки. Так от. Я то кожного дня роблю. А то от ці 2 тижні, то дуже потужні такі, щоб то робити. То, відповідно, всіх запрошую то робити. Всіх запрошую кожен день то робити. Завжди то на тому наголошую. Однак дуже важливо у ті 2 тижні. То дуже важливо. То, відповідно, чи засвітили свічку, чи просто подумки, помолилися, згадали у світлі до світла, йдіть світлі душі, і все. Отакі. Отак от. Тож то маємо весняні діди. І
відповідно, маємо то новоліття і маємо весняні діди, то фактично маємо свята. Так? І оті святкові дні маємо що? Ще є одна радісна новина. Дописав я вже свою нову книгу «Відьмак у великому місті». Правда, то трошки назва розширилася, тепер у нас звучить «Відьмак у великому місті. Війна і перемога». То був один такий чоловік бородатий з такою довгою бородою. Він у свій час написав таку книгу «Війна і мир». Та? Ну, а я пишу «Війна і перемога». О. І то вона властиво вже вродилася, вже є. Тепер я її вже проходжу ще раз, десь трошки доповнюю, десь трошки там уточнюю, десь виправляю, вже пройшов з 27 розділів, скільки 7 розділів, ще 20 розділів та й все, та і одночасно йде робота над ілюстраціями, вже готова обкладинка книги. О, то дуже цікава така робота, то прямо неймовірно. О. І властиво ну, хочеться ділитися тим, так, особливо з тим, кого, хто ближче, так, кого знаю. І то кажу, то завершив книгу, а про що книга, яка книга і це. І ото вчора мав таку розмову. Ну, такий світлий, файний чоловік, та, близький мій. Однак, ну так йому натякнув, трошки привідкрив завісу сюжету, кульмінації, розв'язки. Боже, як то він перестрашився, як він перестрашився, він каже, йой, та де, та то ти що, ти що не боїшся, то що можуть прийти, можуть то ручки зв'язати і звинуватити, та, і то ж нині війна, то не можна такого казати, не можна критикувати. Я кажу, йой, друже, ну якщо ми вже дожили до того, що люди бояться вже слово сказати, то вже все, то вже кінець світу. То чим ми відрізняємося від тої країни, що то за поребриком, яку то люблять критикувати більшість людей, та, і казати, що ну, але ви критикуєте, ви подивіться, ви подивіться, чи ми не такі самі, так? Ви подивіться як в зеркало і подивіться, чи ми маємо сміливість. Я кажу, чекай, друже. Та у нас завжди, хто у нас боявся? Ну, Шевченка то на заслання заслали за те, що він писав. Та? І що він боявся, все одно писав, і все одно казав правду матку ріду і все. Та? О, ні, ну я себе не прирівнюю до нашого такого великого пророка, Кобзара. Та? Однак багато чого з того, що я мовлю, то теж потім сповняється. І теж власне, я якісь образи то сію, а потім дивлюся і кажу, бачите, я казав, а ото воно так і стало. І властиво одна з цілей тої так і є, посіяти ті зерна того, що ми хочемо бачити в завтрашньому дні. Каже, йой, та де, та то не можна, то в часі війни, то не годно так робити, бо то як, от коли закінчиться, то тоді ото будемо розбиратися, а ото нині, особливо каже, якщо я не в окопі, то я не маю права ніц говорити, рота відкривати. Я кажу, ну добре, ти правий, треба ну, якби відчувати, в першу чергу ті, власне, хто ділом показує, що він захищає. Однак, знову ж таки, кожен з нас захищає. Хтось в окопі захищає, а хтось допомагає тим, хто в окопі.
допомагає своєю гривнею, допомагає. Хтось ті безпілотники робить своїми ручками, так? Хтось їм там збирає, що поїсти, що попити, що вдягнутися і таке різне там. Ну, тобто все народ збирає, ну, від шкарпеток і до бойових машин, і до озброєння. Збирає і грошима, і ручками, і все то робиться. Так? Тобто, знову ж таки, ну, не тільки ті, хто в окопі захищають. Однак, ну, правильно, добре, ти сказав, якщо не в окопі, то це. Однак, друже, у мене знаєш, скільки таких людей особисто знаю, хто в окопі? Або вже в окопі, або вже не в окопі. Ну, там, через контузію, через поранення, вже його списали, комісували і вже цей. То відповідно, от, ну, я чую, що вони говорять. Я бачу їх, я з ними спілкуюся, то відповідно, а ті, хто в окопі, то хто передасть їхні слова? Хтось мусить передати ті слова і сказати, той, хто в окопі, сказав отак. Мусить бути лад, мусить бути порядок. Незалежно від того, який час Кримінальний кодекс має працювати, закон має працювати. Причому більше чого у часі війни, то воно має ще більш жорсткіше каратися. Як то говориться по законах воєнного часу, вкрав, ручки повідрізали. І все. Аби другим неповадно було. Бо то, не можна, а цей. Я кажу, чекай, чоловіче. Ну добре, а як він прийде і твою жінку зґвалтує? І тобі в очі то налюрить. То ти теж будеш казати, що треба почекати кінця війни. Не можна зараз. Треба почекати кінця війни. Ну так, а він кожен день нам в очі люрить. І кожен день гвалтує наші мізки. Ну що як подивишся, як то він виходить з тим зверненням, то ж видно, і то, власне, то говорить, купа людей вже говорить. Якщо раніше це поодинокі були лікарі, там хтось там психологи, то нині, ну, навіть працівники аптек, фармацевти, здається, ну а як вони знають? Вони кожен день бачать, хто приходить і хто хоче взяти наркотики, так? І вони бачать, вони кажуть, так, нам навіть не треба в очі дивитися їм. Нам навіть не треба в очі дивитися там на ті зіниці, як там вони там цей. Ми бачимо по тих рухах, як вони рухаються, як вони головою рухають, як вони тілом рухають, їхня поза, їхні ручки. Ми по тому всьому то відразу бачиться, хто перед нами є. І що він вживає. Ну і так само наркомани. Хто вживає, то тим більше кажуть, як то говориться, рибак рибака бачить здалека. То вони відразу кажуть, то тут наш брателло. І то воно вилазить, і то в такому неадекватному стані головою тіпає, то очі викарячує, щось того блеє, щось нам люрить в очі. Причому ще й знімає себе як то в тамбурі, чи я не знаю, чи може в сортирі потяга він знімає себе. Так, щоб ми не виділи його купе, в якому він їде, чи що. Чи то в себе в кабінеті, но зі столу, я вже кажу, ну то подаруйте йому хоч селфі-палку, ви його так захищаєте, ну то дайте йому хоч селфі-палку, хай як, то хоч тримає так якось, щоб якось дивився нормально людям в очі, а не так зверху вниз дивиться на той телефончик і знімає себе. Як якась блогерка-школярка, яка ніколи ще не знімала і ніколи не бачила, як люди себе знімають. Ну то як це називається? Це знущання над народом. Це знущання над народом. І відповідно, якщо навіть частинка народу, хай би скільки там не було, 10% чи 20%, чи скільки там,
нині підтримують того блазня. Якщо, ну, бодай частинка, так, народу це оправдовує, і він влюрить в очі, а вони кажуть, то Божа роса, ну то чого ми варті? Чого ми варті? Чим ми відрізняємося від тих, що на нас ідуть і стріляють, і нищать наші міста? Ну, хоча, знову ж таки, якщо подивитися правді в очі, ну то насправді не всі мають мати право голосу. Тобто, отак, як воно є, так воно завжди буде. Частина народу все рівно сліпа, все рівно глуха, все рівно не розуміє, все рівно не бачить. Ведеться на якісь там маніпуляції і так далі. Ну це природа така. Хтось бачить більше, хтось бачить менше. І тому в нас традиційно не всі мали право голосу. Ну, один з варіантів – це мали право голосу тільки чоловіки, причому дружні чоловіки, які мали щонайменше 5 дітей. Чому? Ну і нормальну господарку. Чому? Тому що якщо він одружений, так, то він вже, знову ж таки, в нього голова вже працює зовсім по-іначому. То вже інакше працює, не так, як то там, куди, як то говориться, в молоді, куди вітер, туди дим, куди кінь, туди і голова. Що він може вибирати? То він так і буде вибирати. Так і голова працює. Та? А як він вже одружений, він вже про дітей дбає, він вже про жінку дбає, то вже по-інакшому голова працює. То вже інакше. Чому тільки чоловік? Тому що, знову ж таки, якщо це пара, якщо це гармонійна пара, нормальні стосунки, нормальна сім'я, то вони думають, також однаково думають, в одну сторону. То нащо робити балаган, всіх збирати? Та? Береться один представник. Представник сім'ї, представник родини, голова. А чому 5 дітей? Тому що 5 дітей це він вже показав, що він, власне, має голову на плечах, дух. Інший варіант – це, знову ж таки, коли вибирається, знову ж таки, голосує той, хто знає. Ну, тобто, як може вибирати головного лікаря лікарні, наприклад, там, я не знаю, ремонтники взуття, наприклад. Чи навпаки, як можуть вибирати головного ремонтника взуття лікарі там, поліклінічного відділення? Ну як? Ну це глупо, звісно. Тобто, якщо я спеціаліст от в тій галузі, я знаю, так, то я знаю, хто в тій галузі кращий від мене. Ну, якщо по честі, по совісті, так? І я кажу, оцей кращий. А він, знову ж таки, він також знає, що є ще кращий. Він каже, оцей ще кращий. Так? І так доходиться до когось, хто так сидить і по честі, по совісті думає і розуміє, що вже вищого від себе він не може нікого сказати. Так? То так є. Так в будь-якому цьому є. Так? Коли я працював там в мануальній терапії, так, то я знав, от Львів, там, на пальцях можна порахувати такі, самі. Так, що про них все місто говорить. Так? Все місто до них ходить. Все, їх вибирає, все. Тобто от і все. І відповідно, коли жінка пішла до одного з тих самих, так, заплатила йому за 10 сеансів, а заплатити мала небагато, тому що він в лікарні державній працював, то відповідно там і тариф був невеликий.
А так як я в приватній клініці працював, то у мене сеанс коштував приблизно як в того 10 сеансів, а у мене один сеанс так коштував. Вона заплатила йому за 10 сеансів, пішла один раз, і другий раз не пішла, другий раз прийшла до мене і каже, ви знаєте, я до нього ходила, називає мені прізвище, так, я йому заплатила за 10 разів, однак я таки вернулася до вас. Я вернулася до вас, під ваші руки, бо я відчуваю. Ото є, розумієте, вибір, ото є свідомий вибір, осмислений вибір. І так вибір має чинитися. Оце я вам так трохи нагадав, що таке копне право наше, і як то воно має діятися. Так? І, власне, зато думаємо, зато мислимо, і оце сіємо навколо себе в просторі. Оцей великодній час. І оце у весняні діди. І ото з тими думками приступаємо і з тими думками чинимо. Ну, а скоро побачите мою книгу. А тоді, я так думаю, що скоро побачимо, як ті образи оживають в нашій реальності. І маємо перемогу України, світла і правди. Отак от. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, у ці святкові часи весняних дідів, і як і 1000 років тому промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Ярило, батечку, сонце наше красне є, прийди, силами своїми благослови, силами своїми освяти, злилею красною нас благодаттю своєю осініть. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, світом перуновим огорніть, щитом сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть, аби горів, палав ладовик святий вогнем любови у кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава Ярилі, слава Лилі, слава рідним богам, слава Україні Русі. Благослови роди богів закликати. Роди Всевишній, ти, який народив життя ява й нави, ти є Богом богів наших і усьому роду божеському начало. Ти є батько небо, сварог, дідо Божий. Ти є велика матінка лада, землею макошею проявлена, любові народження всесвіття. І як оперуна бачимо тебе у битвах многих, що веде нас до перемог праведних і утвердження життя праведного. Ти є суть, святий витязь, віри віди нашої світовид, Бог правий яви, усі ж ви є великий триглав, віри віди нашої, слава рідним богам, слава, слава рідним богам, слава. Кличу світло рода Всевишнього, сили живильні богів рідних предків світлих, собі у допомогу на справу добру. Прийдіть, боги, прийдіть, предки. Україну матір захистіть, землю нашу рідну бережіть, народ наш від бомб, куль, ракет, снарядів, і лика війни всякого заслоніть. Силами своїми пробудіть. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, воїнів наших, захисників, захисниць України. І всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Силами своїми огорніть, силами своїми заслоніть, силами своїми осініть. Прийдіть, предки, святі душі, захистіть від нечисті всякої. Яко сонце встає, ніч відступає, так лихий кривда нас не бачить і не чує. Стороною минає. Прийдіть, Боже.
Ти що йдеш корінь крону, ведеш нас яви, по стежині прави, наснажуєш мудрістю прадідів наших, що сяють зірками у вирі світлому. Прийди і будь з нами, Святим Духом, світла Твого явись, як отець Сварог і лада матінка. Прийди в ликах богів, рідних предків світлих, спасів роду слав'янського. Бо спраглі ми світла Божого, зібралися тутка в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий небесний, вогонь явний, хай підійметься вогонь живий земний, вогонь явний, хай поєднається вогонь у багатопроявності своїй і поєднає нас, рід наш земний православний, з родом небесним у роді Всевишньому. Тож хай зійде вогонь святий Сварожий, вогонь святий Даж Божий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий, і осяє душі, роди, землі, народ наш. Хай буде так. Слава рідним Богам, слава. Тож славимо Огнебога Семаргла, який гризе дерево й солому, і вогни корделицю розвиває уранці, вдень і ввечері, а вогонь роздмухаємо в серцях наших, аби палали душі наші, народ наш, землі наші, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави. Хай буде так. Слава рідним Богам, слава. Тож закличемо все Божє родове, аби боги рідні навколо нас колом стали і силою своєю наповняли, силою своєю благословляли, силою своєю осіняли. Батько Боже, чи коляда наш веселий, ти стоїш на початках усього сущого в яві, ти і радість, і веселість, народження і пізнання світу явного. Тож прийди і будь з нами веселістю в кожній миті життя нашого, веселістю нових думок, веселістю нових мрій, нових сподівань, веселістю нових діл і діянь. Прибудь, коляда, веселістю з нами. Слава коляді, слава. Матінко дана, життя у тобі зродилося, ти силою своєю все наповняєш, до буяння життя надихаєш. Ти єднаєш нас водою живою небесною, золотарем святим, серцем рода Всевишнього. Тож прийди і умий душі, тіла, землі наші, роди наші, кривду всякою змий, і силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Бо ми, спраглі світла Божого, зібралися тут в ім'я Твоє, аби в честі і благородстві народ наш проживав, на землях наших процвітав. Слава даній матінці, слава! Батько ярило, сонце світило, по землі ти теж тепло в руках несеш, ворожі багаті будуть у тій хаті. Де ярило Бога просить до порога, ярилочку багатий, зайди до нашої хати. Хай у нашій хаті все силою ярною твоєю буде благословенне. Хай наші хлопці мужами ярими й мудрими ростуть, хай наші дівиці мають славні преданиці. Бо ти, батько Ярило, є Богом вічного цвітіння, бурного ярення весни роду нашого, тож прийди, силою своєї благослови, силою своєї осіни, силою своєї запали, силою своєї кривдників, лиходів, земель наших, родів наших, у владі нашій спопили, бо ми з полум'яними душами і жаданням дії зібралися тут в ім'я Твоє. Слава Ярилі, слава! Слава Ярилі, слава! Слава
Матінко Леля, ти благодаттю своєю осіняєш. На щастя, родини наші благословляєш. Бо відаємо, що немає жони без мужа, мужа без жони. Немає живота без любові твоєї. Тож прийди благодаттю своєю осіни, вогнем любови запали, аби ми в любові проживали та інших осявали. Хай буде так, слава Лелі, матінці, слава. Батько Семиярило Купайло, ти Богом палання найбільшого, ти Богом кохання предвічного, ти Богом огню одвічного. Ти очищуєш душі й тіла наші, єднаш роди, даруєш радість шлюбу сімейного. Тож прийди, силою своєю благослови, силою своєю чоловіків народу нашого запали, аби нині і кожен день, повсякчас, зачиналося і народжувалося тисячі тисяч душ світлих, душ благородних, душ праведних, душ чесних, аби вони світлом своїм народ наш осявали і до світла направляли. Бо ми, діти щирого кохання батьків наших, і зібралися тут в ім'я Твоє. Слава Семиярилу Купайлу, слава, слава Купайлу, слава. Доля, матінко, володарко життів наших, ти годуєш, оберяєш роди наші, твориш з доньками ниті буття нашого. Тож прийди, в ниті світлі в долі наші вплити, життям праведним і щасливим, радісним нас благослови, аби життя наше прибувало світле, яко молоко, солодке, яко мед, і багате, яко масло масленне. Бо ми, усвідомивши покликання своє, зібралися тут в ім'я Твоє. Слава долі матінці, слава, слава рідна, слава. Батько Сивояре, світу видав все немиро Боже, Боже світу білого, ти страшний, уситний землі рідної, податель благ і захисник від злиднів. Тож прийди, від злиднів захисти, від басурів звільни, силою своєю благослови, силою своєю наділи. Аби ми в процвітанні і благополуччі народу нашого примножували славу богів рідних на землях наших. Слава світовий до всеню миру Богу, слава Сивояру, слава. Макоша, матінка, ти матір годувальниця роду земного, ти породила нас від сонця життєдайного, ти душі предків світ яви приводиш, звелися батечко. Тож прийди, силою свою благослови, силою своєю наділи, і сили наші душевні собі у допомогу прийми, аби на нашій землі запанували мир та злагода, щастя і достаток, мудрість і честь, правда і суд, аби стали ми славними українцями-русичами православними на всю землю. Слава! Слава Макоші, землі матері, слава Україні, Русі, слава! Тож відкриємо браму небесну, аби напитися світла роду Всевишнього. Слава велика сварогу, перунуй світовиду, матінці ладі живій долі, велесу і стрибогу, лелі й даже Богу. Колядій Купайло, Купавілоні дані, велесу і Макоші, рарогу соколу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному, слава. Слава всім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому триглаві сущим, що єднається з нами в ім'я правди й добра, роду земного і роду небесного, відчиніть браму небесну для нас, онуків даж Божих, аби напились ми світла роду Всевишнього, води живої небесної, водою живої небесної, відкрити болячок усіх умилися, силою заможності і благополуччя благословилися, вогнем святим небесним освятилися, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави благословилися і прибудемо в славі під захистом богів рідних.
відчиніть браму земну для нас, внуків даж Божих, аби напились ми сили живої земної, кріпости духу й тіла, здоров'я, тіла, душі й духу багатства земного, та прибудемо в силі під захистом богів рідних. Слава рідним богам, слава. Тож во славу роду, во славу раси, во славу України Руси, славної землі нашої, красної, во славу народу нашого. Хай лунає славоспів красний, і хай кожен звук славоспіву цього, розносячись по землях наших, лунає до кожної душі народу нашого. І пробуджує душі народу нашого, пробуджує душу народу нашого, пробуджує народ наш, аби відродився він у силі славі своїй. Хай буде так. Славим батька рода, ми з його роди, боги, богині, наші берегині, меч в руці тримаю, Русь обороняю, православний край, вкраїнський звичай. Віддаю я Бога вишнього сварога, лада наша мати, вчить рід прославляти, знави вияву й праву, йде наша держава. Те отці все знали, нам переказали. Вірую, що боги нас ведуть у дороги, шляхом православним стали ми незламані. Русь то діти слави, в нас могутність прави. Мудрі ми і сильні, Україні вільній, всі роди єдині в нашій Україні. Ми слов'ян скликаєм, горяди збираєм, перемога з нами, Божими синами. Проте ми знаєм, право прославляєм. Якось у Фейсбуці я зустрів такий пост. Один світлий чоловік сказав, мене питаються, як я відношуся до влади нашої. І він пише, а я відповів, а я ніяк не відношуся. Тому що я знаю древню притчу про грішного царя і купу лайна. Я теж ту притчу знаю.
і вам її оповім коротко. Так от, древня оповідь говорить, що був якось правитель один, і дуже нефайний він був. Такий бридкий, появлявся все на людях, якийсь п'янючий, якийсь під чимось. І все щось балакав, а того не робив, все щось обіцяв, а робилось навпаки, і грабував народ, і все таке. І ось якось йому приснився сон. І у цьому сні йому боги сказали, що ти маєш пам'ятати, на тебе велика роль, великий обов'язок. Ти його не виконуєш, і за те ти маєш спокутувати свою кривду. І він запитався, як мені прийдеться спокутувати? І боги йому показують, кажуть, о, подивися, він повертає голову, дивиться, там така купа величезна, купа лайна. І вони кажуть, ото ту купу лайна, ту всю, ти маєш з'їсти. І він прокинувся такий в такому розпачі, йой, що то робити? І давай там по мудрецях зрадитися, якось шукати, ніхто йому не може ніч сказати. Врешті-решт він прийшов до одного такого старенького мудреця, ну хитрого. І той йому каже, а ти, каже, зроби так, аби народ тебе якомога більше критикував. Якомога більше критикував. І, відповідно, вони за тебе будуть їсти ту купу того лайна. І він почав ще більше робити кривду народу, так якось і прямо спеціально появлятися, значить, на видноті, там, чи то на Голяса, чи то з якимись дівулями там і так далі. І ось народ його почав дуже сильно критикувати. І йому сниться сон, і він дивиться, а вже тої купи нема. Однак дивиться, таке щось трошки лишилося. І він приходить до того мудреця і каже, що це таке, що ти казав, що всю купу з'їдять, а там трошки лишилося. А він каже, то ти розумієш, тому що є такий світлий чоловік, який тебе не критикує. О, де то є? Я піду з ним поговорю. Ну, той мудрець подивився і сказав йому, де то. Ну і той правитель переодягнувся в якось таке, щось таке бідняцьке таке, щось якось себе так замурзав, там, розчепурив, там всяке таке. І, ну і, коротше, вже його ніхто не може впізнати, і він приходить до того чоловіка. І каже, слухай, чоловіче, ти чув? А ти чув? Той каже, що чув? Ну що, того правитель той вчора зробив, ти чув? Я кажу, ну чув, і що? І що ти про то думаєш? Нічого не думаю. То його життя, його карма, його доля. І що, ти ніц про то не скажеш? А ти чув, він того ще казав, що щось зробить того. Ну і так його розкручую, щоб той його розкритикував. А той чоловік сидів, щось собі робить, так, і так спокійно. Ну, врешті-решт повертає голову до того правителя і каже, слухай, чоловіче, їж своє лайно сам. І все. Ой. Ну і от в Фейсбуці кажу, що дивлюся, один світлий чоловік такого взяв і написав, що я не хочу ділити то лайно тої банди, і не хочу то їсти їхнє, так? І воно, властиво, так є, то є правда. Це треба пам'ятати, коли ми критикуємо
один одного, сусіда, брата, свата. Це зазвичай в переважній більшості ця критика ні до чого не приводить, ніц не дає. Навпаки, тому братові, сватові ще гірше стає від нашої критики, і тоді і нам гірше стає. О. То і правда. Однак той світлий чоловік, що написав у Фейсбуці, він забув ще кілька ведичних істин. І забув, що крім ото, якщо критикувати, ну знову ж таки, критика буває різна. І критика буває до різних людей. І він написав тільки ту карму, яку ми отримуємо за таку неконструктивну критику, глупу критику. Однак він забув додати, що ще є карма бездіяльності, коли ми ніц не робимо. Ми закриваємо очка на чиїсь злочини, так? А як говорить ведична мудрість, що непокаране зло, воно подвоюється. І ото всі, хто закривають очка на ті злочини, тої зебанди, і всі, хто каже, що Божа роса, коли він люрить нам в очі, то всі ці люди розділяють з ними ту карму. А карма страшна. Карма страшна, я пригадую, що в езотеричних колах ще в 90-ті роки говорилося, що за крадійство, за злочин вкрасти 10 тисяч долярів, то карма така, як за вбивство немовляти. Уявіть собі. То в 90-ті. А дивіться, вони крадуть мільярдами. Мільярдами. Не мільйонами, мільярдами. То відповідно порахуйте, скільки оце, якщо перевести ту карму, скільки це вбивств немовлят. І це не просто в духовному плані, тому що, власне, це крадійство і приводить до купи вбивств, тих, яких могло не бути. До купи загиблих наших воїнів, які гинуть від неякісних бронежилетів, чи бракованих мін, чи там, коли не завезли їм щось, що мали завезти. І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це і в прямому сенсі, знову ж таки, ті мільйони, мільярди, це знову ж таки втрачені життя. Тобто це ще гірше, ніж просто вкрадені гроші. Це ще більше обумовлене, обтяжене. Тож, якщо порахувати, якщо 10 тисяч це одне немовлято, 100 тисяч це 10. Мільйон це 100. 100 мільйонів це 1000. Так? Тобто це тисячі вбивств немовлят. Отака карма. І усі ті, хто прикриває очка і каже, що то не гоже, і їх нині критикувати, а значить не гоже їм зупинити ті ручки, зупинити їх. То усі ті люди, хто це оправдовує, хто не хоче бачити тих злочинів, то вони розділяють карму отої зебанди і беруть частину тих тисяч вбитих немовлят на своїх дітей. На своїх дітей. І потім їхні діти будуть в страшних муках ту карму відробляти. Кров'ю відкашлювати те, що нині
втілюють, хтось по байдужості, хтось зі страху, хтось ще з якихось причин, ото не хоче бачити, не хоче чути. Ото, власне, ото якщо сказати, то тоді і цікаво, що вибере людина. І знову ж таки, коли той світлий чоловік, він світлий чоловік, але коли він то написав, то я розумію, що він знову ж таки він заслоняється, закриває очі, він не хоче просто, не хоче, а він знайшов собі оправдання. Оту притчу про правителя і купу лайна. Так? Однак ще раз кажу, критика буває різна. Одне діло, коли ми критикуємо там когось там свата, брата, сусіда, як то говориться, взуй його черевики і пройди його шляхом, тоді будеш щось говорити. Це одне. А інше діло, коли ми злочинцю вказуємо, що він злочинець. І ми кажемо, що все, прибери свої ручки і заберися звідти. Дай місце чесним, благородним, справедливим людям. Зробити це так, як має бути. Це зовсім інша річ. Тож пам'ятаємо про це і не шукаємо оправдань. Не шукаємо оправдань, а діємо. І ось у тих думках, у тих діях утвердимося. Утвердимося на землі своїй. Бо ніхто, крім нас, за нас цього не зробить. Як би то комусь не хотілося. Це наша земля, це наша країна, це наш народ. Якщо ми надіємося, що хтось прийде і хтось зробить за нас, то все, це ми комусь віддали свій вибір, свою волю. Знаєте, що робити? Так. То, щоб бути вільними, утвердимося на своїй землі, по своєму життю, на шляху віри віди православної. Вірую в Всевишнього рода, єдиного і багатоприємного Бога, джерело всього сущого і несущого, який усім богам криниця вічна я. Відаю, що всесвіття є рід, і всі многоіменні боги єдині в нім. Вірую у триєдиність буття, правий, явий, навий, що права є істина і переказана отцям праотцями нашими. Відаю, що права є з нами, і наву теж поважаємо і любимо ми, бо частиною триглаву світів вона є. Вірую у єдність з рідними богами, бо даж Божі онуки ми улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю, що життя у великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, ідучи стезею прави. Вірую у силу і мудрість предків, що народжуються серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що сила єдності родів православних славяно-арійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів, слава роду, і всім богам у ньому сущим слава, рідним богам слава. Що всі посилаємо, то назад і отримуємо. Тож і критикуємо з любов'ю, і ворогів вбиваємо з любов'ю і радістю. Звільняємо землю нашу від безладу. І богам рідним посилаємо нашу любов і вдячність. Прийміть, боги, прийміть, предки. Дякуємо. Дякуємо за дах над головою, за хліб на столі, за діточок наших славних, що успіхами своїми радують нас. Дякуємо, Боги, дякуємо, предки. Прийміть, боги, дяку нашу. А це дар матері нашої корови замуль, багатство і статок наш, що у праці праведній здобуваємо. Рік повниться благом, і вогнебог жде пожертву. Тож пролємо суриць та богів різних уславимо, що суть праотці, праматері наші. Прийміть, боги, прийміть, предків, прийміть, боги, прийміть, предків. Прийми, рило красне, леля прекрасна, прийміть, боги, прийміть, предків. Спаси вас, православна.
Бо це Велес научив вже тобі не вінче на полях страдних, і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його, як отця нашого. І того пожертви іншої немає, маніж праця рук наших і дарей полів наших. Світлі помисли і бажання наші, світлі діла, діяння, починання наші. Прийміть, боги, прийміть, предки, світлі діла, діяння наші, світлі починання наші. Прийміть, боги, прийміть, предки. Прийміть, боги, прийміть, предки. І масло вогонь святий возливаємо. Аби життя наше стало багате, як маслом умаслене, або розгорався вогонь любови, вогонь радости, вогонь віри, вогонь слави в душах, родинах, народі нашому, на землях наших. Хай буде так, слава рідним богам, слава. І трави святі. Стрибогу, батьку, воскурюємо, стрибогу, який звіздами землею нашою і всім у всесвіті рухає, кожною клітиночкою тіла нашого. В нас заправляє. І полин святий воскурюємо, аби злидні всяких життів народу нашого, земель наших прогнати. Ім'яту святу воскурюємо, аби в родах наших, родинах, домівках, на землях, в народі нашому єдність, мир і злагода запанувала. Умхає, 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 традо істра весія, младодень яр. Вітер дме у лице, острибок радість несе, сварга Божа сія, діти рода прославля, а Богицька гора до нас мудро промовля. Буде щастя завжди там, де стоїть даже Божий храм, там, де батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук, там, де батько дає святу віду нам. Предки мовлять до нас, діти, прийде слушний час, стане легше усім, бо є велика мета утім, аби наша земля незнищенною була, і буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм, там, де батько дає святу віду нам. І буде радість нині тут, а де стоїть даже Божий внук, там, де батько дає святу віду нам. В нашім серці й крові вічний камінь латир,
і пульсує життя, де є чорнова і білова, де 16 волхвів творять Божий правий спів. І буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм, там, де батько дає, а святу відо нам. Вітер дме в лице, то стрибок радість несе, свара Божа сія, діти рода прославля, а вели свара до нас мудро промовля, буде щастя завжди там, а де стоїть даже Божий храм, там, де батько дає, а святу відо нам. І буде радість нині тут, а де стоїть даже Божий люд, там, де батько дає, святу відо нам. Та прибуде благословення Стрибога з усіми нами повсякчас. Слава рідним Богам, слава. Хай вітер сидить Стрибожий, вийду із наших життів. Все кривне, лихе, темне і людне, і приведе до нас світле і чисте праведне. Хай буде так. Бо правда така, що ми онуки даж Божі, тілом та розумом з богами єдині. І тому творимо, говоримо і живемо з богами воєдино. І славимо праву від того, й звемося православними. Слава праві, слава рідним Богам, слава. Ми сварогу славу співаємо, даж Богу, який же суть у небі пречистім є, Перуну і Стрибогу, які громами й блискавками повелівають, а Стрибог вітри яритиме на землю, і тому ладу Богу, який править лад родині та благості всякі, і Купайл Богу, який домитнич правитиме усякою купіллю, і Яр Богу, який править весняним цвітінням, русаліями, водяниками, лісовиками і домовиками, і Сварог ними усіма править його подих то життя наше, слава Сварогу і усім богам рідним слава. Матінко Ладо, славимо Твою любов всеосяжною, твориш ти лад у всесвіті, у родинах небесних та земних. Приходиш до нас богинями рідною, ми живою живицею, Макошою матінкою, славою світлою. Через них пізнаємо ми суть Твою святую правду предвічною. Любов'ю і злагодою ти наповнюєш душі, родини, домівки, народ наш і землі наші. Славимо Тебе, велика мати, як і предки наші славили Тебе. Прийми ж вдячність нашу за народження світу і утвердження світу явного у красі й любові Твоїй. Слава Ладі і усім богиням рідним. Слава великій Матері світу, слава великій Матері, слава. Тож, аби народ наш якомога швидше, якомога легше відродився у силі й славі своїй, за відродження традиції, за відродження прадавніх знань наших, любомудрія світлого, богам рідним помолімося. Роде Всебоже, богами рідними, спасами роду славянського, силами могутніми, любомудрія проявися, тайни зцілення, сил любові, мудрості кохання нам розкрий. Учителів укріпи, учнів та учениць підтримай, очі розкрий, душу освіти, традицію любомудря проясни.
Хай приходять до нас та до любомудрія світлого, люди світлі, і праведні, чесні, і благородні. Хай сили та діяння наші право в яві проявляють, кривду, біду і страждання земель наших проганяють, світ добра, любови, кохання та мудрости сотворяють. Слава роду і усім богам рідним, слава любомудрію, слава. Тож за народ наш України, Руси православної, за роди наші, за рід наш Богоч, і за всі роди, що з нами є, і за всіх людей на землі, що доброзичливо ставляться до народу нашого, до віри нашої, даж Богу помолімося. Даж Боже, рідний батько наш, єднаючи у єдине ціле лики свої, поєднай наш рід, наш народ України, Руси православної, у єдине ціле помислів і прагнень, повсякчас бережи і захищай народ наш, рід наш Богоч, і всі роди, що з нами є. І наповни всіх рідновірів православних, родичів, друзів, доброзичливців наших, святістю, радістю своєю, даруй нам мудрість і силу, здоров'я та щастя, життя праведного уяві, укріпи духовно тілесно внуків своїх. Слава даж Богу, слава Україні, Руси, слава! За державу роду нашу Україну, Русь православною, за відаючих, рідних нам по крові й духу, чесних і праведних, за правителів праведних, за славне військо православне, за господарів та працівників чесних. Прийміть, Боги, прийміть, предки, і силами своїми многими. Благословіть силами своїми многими, наділіть силами своїми многими, захистіть усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною. І усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Слава роду, слава Україні, Русі, слава. Роду Вседержителю, Боже наш єдиний багатопроявний, Україна Матір, Русь святая, славить Тебе у ділах своїх. Прибудь же, Боже, з нами повсякчас, як родитель, світлий предок, що суть нам отець і мати. Ми боєрід сильний, багатий і вільний, держава наша до заповідь праотців, який бережемо і примножимо, і пильніше від зениці ока нашого. Осяй мудрості прави та світлим розумом духовних провідників наших, наповни силою звитягою керманичів наших, рідних нам по крові і духу. Благослови чесних і відданих правителів та праведне воїнство православне. Благослови дарами духовними і тілесними господарів та працівників, усіх рідновірів, православних родичів, друзів, доброзичливців наших. Возвеличи збагати мужів многомудрих, що діють на добро і статок держави нашої. Життя своє кладуть на жертовник вітчизни та віри війди православної. Хай буде так нині повсякчас від коляди до коляди. Слава, рідний Богам, слава. Тож, аби народ наш якомога легше, якомога швидше відродився у силі і славі своїй. За зачаття і народження кожен Божий день, тисячі тисяч діточок світлих, діточок праведних, великодушних, благородних, чесних, які світлом душ своїх народ наш розсівати будуть і до світа направляти. Богам рідним помолімося. Боже, сворожий Отець наш Небесний, благослови разом з Купайлом, Ярилом, Перуном, Велесом і з усіма богами рідними, чоловіків народу України Руси славної, на зачаття дітей праведних, чесних, благородних і справедливих. Запали силами своїми на зачаття рясного потомства, аби родини наші в багатодітстві процвітали, в благополуччі проживали, Україну Русь святою укріпляли, богів прославляли. О, велика матір світу, Богородиця наша лада матінка, прийди до жінок наших з лелею і купавою, з любавою, лоною, ясною, світлою і макошою доброю. Благослови в любові й коханні жити, в коханні дітей многих зачати, легко виносити в насолоді блаженстві народити, і в щасті благополуччі їх скликати. І здорових, мудрих і чесних виховати, аби роди наші в любові і злагоді проживали, благополуччі, честі, радости, богів прославляли, Україну Русь православною укріпляли. Слава свароголаді і усім богам і богиням рідним, слава великій Матері світу, слава великій слава.
Тож, аби діти наші були здоровими, щасливими, багатими і веселими, мудрими. Щоб вони росли бадьорими, вихованими, кмітливими, вільними, щоб наші сили і здоров'я, багатство і статки, знання і мудрість примножувалися з кожним Божим днем. За щастя і здоров'я наших родичів, друзів і доброзичливців. Сварогу помолімося. Свароже, батько наш, світло вогнем ясним очисти тіла і душі людей православних, які потребують того. А найперше молимося нині за воїнів наших, за усіх, хто захищає землю нашу святу, Україну, Русь православну, за усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, городах наших, у владі нашій. А найперше за Володимира Огнистого і Віталія, брата його, Мороза, Ореста, Федика, Юрія, Гниду, Андрія, Любомира Сподаренко, Олексія Пономаренко, Гарташа Сергія, Юрія Дмитрієва, Любомира Палюха, Сергія Білаша, Яцика Полевського, Наталію Бабеуш, Віктора Цидуляка, Братимира Чернецького, Христюка Олега, Ігоря Синчича, Олега Хорошайла, Сашка, Андрія Грицишина, Володю, Денька і Андрія Зоера. Родичів наших, роду Бога, Чолійник, Огнистих, Клак, Михайський, Гаськевич, а найперше Марію, Юрія, Надію, Євгена, Олега, Тетяну, Василису, Мар'яну, Зенона, Олександра, Славолюба, Зориславу, Мирославу, Мудрослава, Святославу, Ясну, Злату, Владислава, Дар'я Мудрогора, Олену, Володимира, Віталія, Христину, Назара, Платона, Олександру, Євгена, Людмилу, Люсю, Адріана, Тараса, Степана, Оксану, Ігора, Івана, Тараса Кусьо, дружину його Наталочку, діточок його, славних брата його, Василя, родичів його. Юрія Листопада, і рід його, і родичів його, найперше Анну, Людмилу, Олександра, Лайму, Дмитрія, Ольгу, Екатерину, Віктора, Людмилу, Леоніда, Наталію Корнієнка, Олександра, Діану, Максима Шульгу, Анатолія, Валентину, Сергія, Захару, Валентину, Гарячого, Владимира, Ніколая, Ларису Тодурову, Тетяну, Івана, Данила, Сидоренка, Ірину, Білашову, Ольгу, Олега, Роману, Мирона, Олександра Анатолійовича Філатова. За родину Равлів, а найперше за Миколу, Іванку, Святослава і Інну, Ганну і Інну, Пашковську Олександру і Настю, Ольгу, Дмитра, Гловака, Володимира і Інну і всіх родичів їхніх. За Михайла Гурака і рід його, і родичів його, а найперше за дружину його Наталочку, діточок його славних. За Світлану Конон, донечку Єніку, батьків її і родичів її. За Наталю Мацьола і рід його, і родичів його, і Олега Затюка і рід його, і родичів його. Хай згорять вогні святому, хвороби, всі злидні, напасті, прокляті, все недумане, наспане, наслане, очароване, проймочене, присушене, прив'язане, всі страхи, сумніви, злидні, болячки, образи, злість, бійда, нужда. І зілються до земного вогню, а до нас хай прийде сила чиста і праведна. Просимо Отця нашого Небесного, Свароже, Батько наш, сонцем цілющим і силою трисвітлою, наповни душі рідновірів православних родичів, друзів, доброзичливців наших. Хай розум їх буде світлим і чистим, як сонячне проміння Твоє, а тіла сильними і здоровими, як земля, матінка. Хай діти ростуть на радість батькам своїм, наслідуючи подвиги богатирів роду православного. Слава рідним Богам, слава, слава рідним Богам, слава. Тож пом'янемо рід наш, роди наші, родичів наших, загиблих героїв наших. У світлі, до світла йдіть світлі душі. До сонця, до роду, до предків.
На лодію святу відправляйтеся. І з лодією до сонця летіть. Хай буде так. Рід наш – це священний живий зв'язок поколінь, що підтримується батьком Сварогом і владою матінкою. Тож поминається найперше праотець Мир, прабатько Богомир та праматір Слава. Від них пішли слав'яни народу роду білого, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається спаси роду православного Даш, Бора, Маорі, Колодій та Мамай, які берегли і підтримували покон святий землі наші, рідні Україну, Русь православною, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються рахмани, волхви, відуни, жреці, праведні, духовні провідники роду славного, які оберігали і примножували рідну православну віру. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Усі предки наші для нас святі, тож поминаються усі, відаючи, витязі, господарі, працівники, світлі сини, дочки роду православного, які відійшли у вічність, тримаючись роду свого і святої віри, віди православної. Праведні князі правителі, звитяжні воїни, щирі сини і дочки роду православного, які відійшли у вічність, підтримуючи священні ікони роду Всевишнього та чистоту і святість краю Божого Руси світлої. Праведні правителі, витязі, господарі, працівники, світлі, дочки роду православного, які відійшли у вічність, обороняючи славу, честь і волю держави народу нашого, України, Руси православної. Поминаються усі, хто боровся, усі, хто загинув у борні за становлення держави роду нашої, України, Русі православної, лицарі, козаки, гетьмани, січові стрільці, упівці, угівці, унівці, бандерівці, мельниківці, в лісах, таборах, тюрмах, краївках, хатах, голодоморах, фронтах. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються усі, хто відстоював честь народу нашого, проявляв душу народу нашого, лірники, кобзарі, піснярі, композитори, поети, письменники, лікарі, науковці, торговці і прості трударі. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Думкою нашою щирою приєднаємося до праотців і праматерів наших. Усвідомлюємо, що вони завжди перебувають разом з нами і допомагають будувати життя роду православного. Тож вклонімося нашим предкам, шануймо їх і подякуємо їм. І дух їхній захищає нас і допомагає нам. Душі предків наших, які відійшли до лук сварожих, є святими для нас. Щоб зі святими душами предків рідних ми були у єдності і берегли рід наш, до Всебога і богів рідних помолімося. І все душі предків рідних одирію зрять на нас, і радіють душі їхні, бачачи, що ми їх ушановуємо. Предки наші любі, щури і пращури роду Бога, чи всіх родів, що з нами є. Бачимо, як перун головою золотою в небі потрясає, бачимо, як Велес у іншому душі навчає. І тому маємо дбати про вічне, яко земне проти нього ніщо. І ми на землі, як листя на дереві, коли помираємо, то не назавжди, а тільки до часу. Творимо ми вічність свою в яві, і тут карну сповняємо. Благословіть праотці всі починання наші благії. Хай колоситься жито пшениця, хай діти ростуть в щасті, хай люди стають праведними. Чуємо, як глаголить голос предків, вкупі є сила, в єдності перемога. Тож нині єднаємо серця, помисли та діла наші з предками нащадки воєдино. Слава роду нашому, слава роду Богач, слава народу України Руси. Роди Всевишній, батько сварожа лада матінка, рід православний то душі ваші, дух від духу, плоть від плоті. Відаємо ми, що ви заповіли нам покону святого триматися, заповіди богів і предків та повчань учителів наших, аби душі наші до прави легко йшли. Не завжди уважні душі наші, від того буває, що на шлях кривди стаємо. Всемилостивий і праведний роде все Боже, пошли богів рідних, а найперше Отця світовий дай живу матінку. Хай очистять вони і благословляють душі предків наших, що відійшли у світ потойбічний.
Прости їм кривди, вільні й невільні до світу прави направ. Рід православний молиться за душі предків народу нашого. Аби солодко й радісно їм було, де б вони не перебували у всіх трьох світах. А найперше молимося нині за предків роду Бога, Чогнистих, Череповських, Михайльків, Дарміць, Явчаник, Мручик, Тарківський, Гаськевич, Корчаковських, Позняк, Данилюк, Штука, Ушинських, Балак, Баличок, Клак, Кумейко, Федина, Гринчишин, Брезмі, Луць, Стець, Даць, Веселовський, Тарківських, Карпи, Тиндики, Підгірні, Гринчишини, Марлинець, Веселовський, Шопян, Станкевич, Баліни, Легедзи, Підгірні, Думанські, Поканянки, Ванезишини. А найперше поминається нині Ілля, Анастасія, Федько, Єва, Матвій, Катерина, Марія, Михайло, Теодозія, Василь, Катерина, Антон, Анна, Семен, Параскевія, Степан, Анна, Семен, Єва, Василь, Софія, Степан, Теодор, Теодор, Марія, Теодор, Софія, Михайло, Марія, Василій, Анна, Михайло, Марія, Іван, Марія, Єва, Галина, Хілена, Ілля, Євдокія, Теодор, Марія, Степан, Єва, Іван, Іван, Марія, Іван, Марія, Петро, Анна, Іван, Катерина, Катерина, Степан, Катерина, Григорій, Михайло, Софія, Степан, Микола, Петро, Олексій, Іван, Микола, Михайло, Зенон, Віра, Юрій, Марія, Петро, Йосип, Уліта, Микола, Анна, Павло, Ян, Анна, Феодосій, Дарія, Марія, Арсен, Надія, Гнат, Ольга, Петро, Марія, Олексій, Микола, Ганна, Василь, Марина, Франко, Ганна, Семен, Марія, Софія, Іван, Ольга, Ярослав, Володимир, Катерина, Петро, Казіл, Філіп, Михайло, Микола, Володимир, Марія, Петро. Вічная їм пам'ять, вічная їм слава. Слава роду Богач, слава! Поминаються всі, хто загинув, захищаючи землю нашу рідну Україну, Русь православною. А найперше герої наші. Віталій Скакун, Олександр Цюпак, Богдан Лищишин, Степан Чубан, Тарас Коваль, Анатолій Галич, Василь Сліпак, Да Вінчі, Максим Кропова, Ігор Мартинюк, Тарас Кизик, Тарас Униськів, Тарас Кожан. У світлі. До світла йдіть. До світла. До предків. До роду. До сонця. Прийміть, бої рідні, прийміть, предки світлі, спасі роду слов'янського, прийміть, прийміть душі загиблих воїнів наших захисників, захисниць України. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються усі, хто проявляв душу народу нашого, відстоював честь народу нашого. А найперший композитор Василь Барвінський, співак Володимир Івасюк, Осип Курилець, Василь Очерет, Лесь Курбас, Олена Пчілка, Ірина Фаріон. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава! Поминаються предки роду Тарнавських, Лопухович, Петрук, Балабан, Яцура, найперше Світлана, Єфросинія, Марія, Авксентій, Петро, Володимир, Іван, Арсеній, Іван, Олександр, Оксана, Світлана, Віталій, Єфросинія, Марія, Іван, Андрій. Усі абортовані та відкинуті душі родів цих, а також усі друзі, благодійники, духовні наставники родів цих, що відійшли у світ інший. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Кусьо, найпершим Марія і Василь, предки їхні. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Мацьоли, предки роду Зутівка Олега, вічна їм пам'ять, вічна їм слава.
Поминаються предки роду Равлів і Гловак. Найперше Равлів Василь, Микола, Павліна, Василь, Ганна, Петро, Крисків, Альфред, Марія, Павло, Павліна, Войтко, Марків, Роман, Ольга, Микола, Теодозія, Семеліт, Федір, Стефанія, Гловак, Іван, Ганна, Іван, Анастасія, Феник, Йосип і Мирослава. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава, слава роду Равлів, слава роду Гловак. Поминаються предки роду Крислич, а найперше Володимир Крислич, предки його, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається Одін, Яровець, Савіцький, Гордієнко, Русанов, Вогнедар, діти їх, його, Назар, Ведана, Тівери, предки їхні, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Конона, найперше Василій Конон, Зусик Іван, Зусик Марія, Конон Василій, Конон Лідія, Ковальова Олександра, Ковальов Василій, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Листопад, Черновол, Захарова, Корнієнка, Хлєвних, Бондаренка, Коваль, Швидченка, Кривоконь, Лисих, Брунько, Шульга, Гарячий, Гриценка, Бикових, Мостових, Савіцьких, Крилових, Новікових, Колоскових, Владарських, Петрухіних, Степанца, Твердих, Карпова, Хорошайла, Ткач, Бронько, Петро, Михайло, Єлена, Тетяна Черновол, Дмитро, Тетяна, Захаров, Ніколай, Бикова, Тетяна, Мостовий, Любомир, Віктор Заранянц, Георгій Зайонц, Олександр Хорошайло, Ніколай Тодуров, Петро Олійник, Владимир Кузьміних, Аліна Білик. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Гурак, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Хай вони світлом прави наповняться, від крив вільних і невільних очистяться, то до життя нового йдуть. Хай знову в'яє відродяться для вірного служіння роду Всевишньому, роду Небесному та роду земному. Якщо є на те воля Всевишньої богів рідних, хай управу світу Божого прямують для життя найщасливішого. Молимо за очищення їх духовне та наповнення силами праведними. Хай буде на те воля роду Всевишньої богів рідних. Слава богам і предкам нашим, слава. Предки наші любі щири і пращури роду Бога, чи всіх родів православних, що з нами є, дякуємо вам за здоров'я, за силу, за любов і втіху, радість, мудрість і знання, підказки і захист. Удачу і везіння, благополуччя в ділах наших. Що ви нам від богів рідних допомагаєте у справах земних, допомагаєте. Хай сварог оберігає вас і дає силу щасливу, перебувайте у світі духовному нами, опікуючись. Хай вічно існує зв'язок поколінь, священний живий зв'язок між нами. Слава предкам нашим, слава рідним богам, слава роду Бога. Слава всім родам, що з нами є. Слава рідним богам, слава. Роди Всевишній, кличу світло Твоє живильне, силу Отця, сварога і влади, матінки і усіх богів світлих прийдіть і благословіть воду сюда, на водиці, жива криниця. Я тебе із рогалляю, батька рода прославляю. Принеси нам здоров'я і очисти тіла. Освітли нам помисли, як ранковий промінь, луки ліси рідні освітлі, життя в тобі зродилося. Тож новий збагати життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у 10 сильнішими, у 100 мудрішими, в 1000 багатшими од нас. Хай буде так. Слава рідним вам, слава. Хай наші сили і здоров'я, мудрість і знання, багатства і статки примножуються з кожним Божим днем. Хай буде так. Силами богів рідних предків світлих благословляється, силами богів рідних предків світлих освячується. Хай святиться жива водиця, хай буде так. Силами богів рідних предків світлих освячуються на дітки наші. Хай святиться. І прибуде сила богів рідних з нами повсякчас. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським освячую сурицю роду. Хай вона очистить помисли наші, дарує благість бажанням нашим, здоров'я і силу і тілом нашим, благодатство і благополуччя, удачу і везіння в ділах наших, родинам нашим. Хай буде так, слава вам, слава. Тож у цей святковий день
Станьте гідно, станьте достойно, прийміть благословення силами богів рідних, предків світу. Силами лади Богородиці, силою материнською водяною, богинь наших різних благословляються внуки і внучки, даж Боже. На щастя, на радість, на здоров'я, вдачу і везіння, успіхів многих. На щастя, любов і кохання, здоров'я і силу, багатство і мудрість. На щастя, на здоров'я, багатство і мудрість, здоров'я і силу. На щастя, на удачу, здоров'я і силу. Багатство і удачу, здоров'я і кохання, нащадків многих. Силою материнською водяною, силою влади Богородиці, богинь наших рідних благословляються внуки, внучки, даж Боже, на щастя, на радість, на здоров'я і силу, нащадки многих успіхів, везіння і удачу. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Слава рідним богам, слава. Ну, то шануємо предків наших. Шануємо весняні діди наші. О! Весняні діди. Давайте пригостимо. Пригостимо предків наших. Від преотця Орія походимо, духом і тілом єдині з ним. Від гір Карпатських і до Дніпра ріки. Від Дніпра до Суринжа водив нас, від Суржа в край Інський назад. Він бо з самим Сварогом раду мав, і від нього веління отримав слухати слова діда Дажбога, який ще речеться красне сонце наше. Від того й звемося онуками Дажбожими. Нині мовимо до Сварога, до сварги синьої, Боже Свароже, дідо Дажбоже, Отче Велесе. Бачимо, як сили ваші єдині у Трояні сущі, і поки ви з нами доти вікам Трояновим бути. Славимо рід Божиський, якому джерелом є род породитель. Славимо світ білий, Сварогом сотворений і ладом наповнений. Славимо світ інший, де душі предків сущі є. Відаємо, що життя і радість велика, і поки в душах наших благодать бути, кривді поверженої желі сліз не лити. Хай же повниться небо славами Троянові нашому, він був вмістилище сили і правобогатирства. Слава Трояну, слава! Це душі наші мають в собі суть вічною, як помремо, то у царство Велеса на лоді його пливемо. Там же ж зустрічають нас мараз желею та карна матінка, аби судити по плодах діянь наших. І коли переважить кривда, то до нави темної вернемося. Коли ж переважить правда, то до лук сварожих глинемо, яка ж душа не сповнила призначення свого по правді живучи. Тим до нави світлої йти, аби народження нове уяві утримати. Молимо ж Отця Велеса, хай благословить душі чисті, хай отримують життя нове під сваргою синьою, аби кожен міг призначення своє сповнити, у роді жити та з родичами єднатися, силу і славу народу нашого відродити. Молимо матінко Макошу, щоб жони наші припліт мали, бо від того рід земний множиться і кріпне, а рід небесний тішиться та радіє з нами. Хай на світлі купайла зачнуться, хай кожного дня зачинаються діти праведні, чесні, благородні і світлі, справедливі, які світлом душ своїх народ наш світлом наповнять і до світла направлять. Хай втіляться в них душі предків наших, аби повстала могуті сила в жилах онуків даж Божих. Хай буде так. Слава рідним Богам, слава Україні, Русі, слава! Мати слава співає у трудах наших ратних,
Отець Велес рече у трудах наших страдних, о нашобої віщують долю світло слав'янам, і кажуть, що після смерти є нове життя. Тому не страхаємось, мормари, бо та мати велика теж у триглаві сущая. Тече наша слава до сварги синьої, і люба вона родичам великим, і у тій славі прибудемо ми до кінця кінців земних та інших життів. То чи нам бояться смерти, коли ми нащадки славних, і даш бо нас народив от корови замут? Де б ми не були, линуть душі наші до неба, а потому народжуються в яві, і коли ж душі предків не кликатимемо, то вимремо. Коли ж лінуватимемося, тіла за них пустимо. Тоді нема допомоги від неба, бо небо не допомагає ледарам. Тож все, що творимо, те на славу вітчизни і предків наших, а славляться імена їхні, хай Велес опікується душами їхніми, хай душі проречених онуків Даж Божих отримають по справедливості та прибудуть у спокій. Поминаємо нині синів та доньок, родів наших, що вже згадані були нині. Будьте благословені і повертайтеся у яву в тілах нових, аби призначення своє сповнити. Герої наші, світлі сини й доньки народу нашого. Хай буде так. Отцям нашим і матерям слава, бо нас учили про богів наших і водили за руку до стезі правої. Так і йшли, й не були ми хлібожерцями, бо ми слав'яни русини, які богам славу співають. І тому речемось слав'янами, знову чуємо голос предків. І як він рече, так і діймо до народу нашого, і навчаємо його правди нашої, бо інакше не можна діяти. Ми бо є богатирі духу, а не худоба безсловесна, і соколи кликочуть нам славу. Русини є сильні й вільні в лісах, степах та у горах. Слава роду нашому, слава. Тож хай принесе сурцуриця наша, родам нашим мудрість, багатства й здоров'я. Хай принесе родам нашим процвітання та діточок много, хай роди православні живуть в мирі та злагоді, та побуло тако єсть, тако буде однині повсякчас до коляди й до коляди. Слава рідним Богам, слава. Мамусечка моя рідненька, татку мій дорогенький, бабуся Зоня, бабуся Катя, дід Філя, дід Гнат, дід Петя, дід Ян, тесть мій Юрій, Степан, Григорій, Ольга, Катерина. І всі предки роду мого Бога Чмихаськів. Прийдіть, цурицею святою пригостіться, силами божеськими освятіться. Хай світло рода ваші душі від кривди всякої очищає, від кривди всякої звільняє, вогнем любови. Хай ваші душі наповнюються вогнем радості, вогнем віри освячуються, вогнем слави благословляються. Хай вам буде завжди радісно і солодко, у всіх трьох світах, де б не перебували. Хай буде так. Слава рідним Богам, слава. Роде Всевишній, Свароже, Лада, Лада й лад полад, лель-лель полель, ярило-ярилиця, любава любав, лона ясна дана, велесима кожа, ророх, сокіл наш світлосяйний батько наш життєдайний стрибок. Спаси роду слов'янського даж, горі, коло діта мамай, боги рідні предки світлі. Прийміть нині від імені предків моїх, від імені усіх, хто нині згаданий був, предків родів наших,
від імені усіх предків родів наших. Прийміть сурсурицю солодкою. І силами своїми предків наших благословіть, силами своїми предків наших оцініть, силами своїми предків наших наділіть. Хай буде так. Прийміть, боги, прийміть предки. Від імені усіх проречених нині предків, прийміть, боги, прийміть предки. Усі згадані і незгадані захисники наші України, Русі православної, усі предки наші, усі неупокоєні, усі запечатані з цвинтарів наших, з Биранка, з Марсового поля, Підбірці, Виховичі, з усіх цвинтарів України. Летіть душі на світло любові, летіть душі і на ладовику у світлі любові, летіть у світлі до світла, до сонця, до предків, до роду. Летіть, душеньки, летіть. Летіть, душеньки, прийміть, боги, прийміть предки. Легко летіть, легко. Ідіть, хай так. Душеньки. Хай буде так. Це бо перед нами земля наша, і ту захищаємо, як і отці наші, і все повінчаємо небо і землю, і справимо весілля їм, де чоловік є сварок, і навпроти нього жона його лада. Хай благословлять вони калачі наші, бо є то символ єдності роду земного і роду небесного. Є то символ коло живого явлення. Хай буде так. Слава рідним Богам, слава. Слава Україні Руси, слава, слава рідним Богам, слава. Сміливо йдіть і будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам. Слава рідним богам, слава. Ну а ті, хто долучився пожертвою своєю до світлого обряду нашого, то хай ваші пожертви в тисячікрат примножені повертаються до вас. Хай буде так. Ну а всі, хто вклав свій час, свою увагу, свої сили душевні долучив до обряду нашого, то хай ваше життя наповнюється ряснотою благополуччя у всіх сферах ваших, бо то кожен посилює силу нашого обряду у 7 разів. Тож хай буде так. Ну і у цей святковий день ми завершуємо наше святкове славлення. Однак, як то вже стало звиклим у часі війни, то ми робимо ще вогнеславу світлою, славу Перуну і славу Рарогу. Ну, теж такі коротенькі обряди. Там вогнеслава хвилин 14, а славби по 6-8 хвилин. Однак вкладайтеся в ці обряди, вкладайтеся в ці дійства. Це дуже важливо для відродження сили слави народу нашого. Особливо нині, у ці визначні дні, у цю визначну пору. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на трансляцію вогнеслави світлої.